Ну, я колись в школі розказала, що я спасала дівчинку з горящого дому. Нарешті справжня брехня! Я наслухалася якихось історій, що хтось там спас, якийсь був пожар, і хтось спас дівчинку. І мені так сподобалася ця історія. Через пару днів я прийшла в школу, а я проспала, бо я завжди просипала уроки. Я могла прийти на третій урок, на четвертий, бо я любила спати. Мене навіть мама віддала в школу на другу зміну. Але потім в старших класах, коли вже не було другої зміни для старших класів, я запізнилася, там прийшла на четвертий урок і розказала історію про те, що ж горіла хата, і там була дівчинка трьохрічна, і я побігла і зняла. Серйозно? І дала мамі в руки, і ось прийшла на урок. І тобі повірили? Я не знаю, мабуть, ні, але я була убедительна. Це дуже круто, Боже, в мене немає таких історій, Боже, якась. Бо ти не настояща брехуха.